готуємо розсіл по-польськи. Розробляємо м'ясо птиці, даємо цибулю, корінь петрушки, моркву, часник, салеру, які порей, можна дати ще порею, тоді смак також не перевершений. І, звичайно, до такого розсолу обов'язково замішуємо домашнє тісто. Я покохала тебе восени, жовті листя з дерев упадало, і то бабі не йшло солодкі сни, а кохання моє розкріпало. Розкачую тонесенько-тонесенько і залишаю на якийсь час, щоб воно підсохло. Кохання моє розквітало. Коли гарно висохло, починаємо нарізати його також дрібнесенько-дрібнесенько. Неперевершений смак розсолу з домашньою вермішеллю. Смакуйте на здоров'я. Огрівало нам ночі щасливі, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі.